Урочистості з нагоди 26-ї річниці нашої незалежності розпочалися зі спільного виконання державного гімну, покладання квітів до монументу генерал-хрунжому УПА Роману Шухевичу та пам'ятника Героям Небесної Сотні. Пам'ять полеглих за українську державність присутні вшанували хвилиною мовчання. Відтак святковою ходою вирушили до Каменя Незалежності. 26-ту річницю незалежності України калушани відзначають величною святковою ходою у вишиванках. Серед учасників вишиванкової ходи були як дорослі, так і малеча. Дехто прийшов цілими сім'ями. Адже саме вишиванка є гордістю українського народу та символом етнічної приналежності кожного з нас до рідної землі та своєї історії. Традиційно 26-ту річницю з Дня Незалежності України калушани святкують на цьому святому для себе місці – на бульварі Незалежності біля Каменя Незалежності. Спільну молитву за кращу долю України змовили священнослужителі трьох конфесій. Цей знаменний день утвердження демократії нашого народу став поворотною подією історії, зазначив у своєму виступі міський голова Калуша Ігор Матвійчук. Сьогоднішнє свято – це і свято нинішнього покоління, а в першу чергу – свято попередніх поколінь, які майже на протязі тисячоліття, ще з часів Київської Русі, виборювали незалежність нашої держави. На жаль, і сьогодні ми вимушені зброєю в руках відстоювати нашу незалежність. Але я впевнений в тому, що ми переможемо. Ми всі разом з вами подолаємо всі ті негаразди, які є в нашій державі, і збудуємо велику, могутню і багату українську державу. І вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави. Святом вас! Дякую! Слава Україні! Ігор Матвійчук нагородив калушан почесними грамотами та преміями міського голови, відзнаками президента України за гуманітарну участь в антитерористичній операції та медалями за мужність і відвагу. Нагороди отримали учасники АТО, ветерани ОУН УПА, колишні посадовці міської ради та волонтери. Від імені братства вояків УПА я хочу вас привітати зі святом великим, яким і з тим нашим синьо-жовтим прапором, який ми підняли вчора, і побажати вам здоров'я, бо як ми будемо здорові всі, буде у нас хліб і сила, і наша Україна буде багата. Наша вітчизна – це свята земля, рясно поглита кров'ю українських патріотів, які віддали життя за краще майбутнє для майбутніх поколінь. Тож воїни АТО, як ніхто, добре розуміють, що таке відстоювати нашу незалежність сьогодні. Нам в цей час важкий, як ніколи, потрібно всім об'єднатися, докласти всіх зусиль у боротьбі за незалежну, вільну та сильну Україну. Україна віддала велику ціну за свою незалежність, і наш обов'язок її зберегти. Із зони АТО в короткочасну відпустку приїхала і наша колега Катерина Арсені. Напевно, цей день вперше в житті з часів незалежності я його сприймаю по-особливому, тому що я побачила реальну іншу сторону незалежності. Сьогодні я хочу звернутися до всіх, не тільки калушан, а й до всіх українців, не забувати про те, завдяки кому ми зараз святкуємо цей день. Фактично він є поминальним днем, тому що дуже багато людей загинули за нашу з вами свободу. І не доведи Господи, щоб воно знову повторювалося, ну, на жаль, маємо те, що маємо, знаменита фраза. Справді, для калушан День Незалежності – це свято національного самоусвідомлення, це свято української ідеї та самоідентичності. Це свято, яке в душі кожного українця, і не тільки українця, але й громадянина, який проживає в нашій державі. Ми його шануємо, тому що без незалежності, без усвідомлення єдності всіх нас не може бути єдиної, доброї, багатої України. Звичайно, це є велике свято. Я ще пам'ятаю, ну, коли я почав читати, в 4 роки, то батько вже мені починав давати історію України. І він тоді все запевнив, що ми країна, яка має всі можливості найбагатшою бути, добре жити і прекрасно жити. І він не дожив до цього часу, але він вірив. Ну, я батьків слова повторю, я вірю, що Україна буде все-таки могутня, нехай це буде довше, але вона буде таки і незалежна, і самостійна, і самодостатня.
продовжилися урочистості святковою програмою «Україна – це ми», яку підготували творчі колективи Калуша. Світлана Якименко, Руслана Осієнко. Новини телеканал «Раї».